до 30 кілометрів. На прикладі ми можемо приблизити її. Ось таке цілодобове природне дискавері спостерігають лісничі через монітори. Чергують біля них по годині, аби не втрачати пильність. На випадок чогось незвичного мають план дій. Ми бачимо дим і за допомогою накладки на карту можемо по азимуту бачити, в якому саме кварталі знаходиться пожежа і направити туди пожежний автомобіль. Камери встановлені на старих спостережних пунктах. Там на висоті 25 метрів. За ситуацією, у насадженнях раніше наглядали лісничі. Щоправда, камери нині це роблять в рази ефективніше, зізнаються фахівці. Людина побачить, коли буде вже велика пожежа, багато диму, тоді людина в змозі побачити. А камера ж виявляє маленький дим і швидше реагуємо на це. Окрім того, що всі камери виведені на монітори у лісництві, спостерігати за ними можуть і працівники через смартфон. Камери можливо вивести на телефонний пристрій, і це дуже зручно. Якщо раніше особлива увага до лісів була у спекотний пожежонебезпечний період, то тепер ще й через загрозу займань після обстрілів, хоч Черкащина і на відстані від лінії фронту. Дуже важливо, особливо під час військового стану. Оскільки наші хвойні насадження являються об'єктом підвищеної небезпеки і в разі виникнення надзвичайної ситуації можуть привести до дуже надзвичайних наслідків. Тому ми спостерігаємо, як то кажуть, багато очей. Такий відеонагляд береже ліси від так званих верхових пожеж, коли вогонь шириться верхівками дерев. Швидкість його може сягати 25 кілометрів за годину. Попередити пожежі неможливо, втім, завдяки оперативному реагуванню на займання можна зменшити площі загорання. І статистика підтверджує користь лісового відеоспостереження. За цей рік було 26 випадків загоряння, загальна площа пошкоджена пожежами 7 гектарів, трошки більше 7 гектарів. І це говорить про те, що ми можемо оперативно виявити цю пожежу і погасити. Нині на Черкащині встановлено 18 камер, які охоплюють усі хвойні насадження, бо саме вони найуразливіші до займання. До кінця року по області планують встановити ще 3 камери. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».